Ми прагнемо бути незвичайними, але боїмося, що нас не зрозуміють. Ми намагаємось стати незалежними, та нас лякає самотність. Щовечора ми повертаємось додому, хоча в справжньому ніколи не бували. Там краплі дощу бринять на листі буску. Там крокуєш веселкою, яка починається за вікном. Там рідна музика, аромати, гра світла. І на нас завжди чекають. Ця історія про людину, яка знайшла свій дім. Історія про цвергів і дріад, про страх і силу. Тережися третьої грози. Вона може стати...